У московському аеропорту Внуково помітили вантажний іранський літак Іл-76. У мережі повідомляють про чергову допомогу Росії для знищення українців. Авіаційний експерт Валерій Романенко в інтерв'ю телеканалу НТА пояснює деталі постачання іранської зброї Кремлю, атаку з заходу України дронами шахедами та спроможність української ППО боротися із атаками іранських безпілотників та ракет по українських територіях. Західні засоби масової інформації, навіть офіційні особи, підтверджують, що росіяни і іранці підписали договір про постачання не лише двох дронів, двох безпілотників, про які ми з вами вже згадували, а ще й новий дрон «Араш-2». Він трішечки більш досконалий, ніж попередні дрони, а також двох типів ракет. Ракет «Фатех-110» і ракет «Зольфагар». Але літаком ці ракети доставляються до Москви навряд чи. По-перше, для чого до Москви? Їх треба або на фронт, в них не така величезна дальність, щоб їх запускати з-під Москви. По-друге, ракети мають доставлятися разом з пусковими установками. Пускові установки – це важкі вантажівки. Досить важкі громіздкі вантажівки. Якщо навіть вона увійде в один літак, сенсу в цьому, а далі куди її, значить, або знову літаком до фронту, або своїм ходом до фронту. Вона розтрясе ту нещасну ракету, якщо буде стільки їх вести. От. Тобто, я думаю, що це доставляють якісь комплектуючі, може бути. Значить, це може бути окремі ці шахеди, але знову навіщо до Москви? Скоріш за все ж таки мова йде про інструкторів. Але самі розумієте, це ми можемо тільки гадати, що значить, що там в дійсності. Але нема сенсу до Москви тягнути цілі пускові установки. І навіть окремі контейнери. Може вони доставили одну ракету для вивчення, для підготовки. От. Але це теж треба з нею доставляти тестове обладнання, якийсь тренажерний комплекс доставляти. Ну, навряд чи іранські літаки до того ж зараз під санкціями. От. Чи вони отримали дозвіл пролітати над Турцією – питання. Над Грузією теж питання. Значить, ну якось так. Тобто я не вважаю цей приліт до Москви якийсь загрозливим в плані постачання зброї чи боєприпасів. Ситуація з дронами. Україні зараз випускають два типи дронів – «Шахед-131» і «Шахед-136». Вони відрізняються там приблизно дальністю польоту. 131-й – це менший дрон. В нього дальність так десь до 1000 кілометрів. Про 136-й «Шахед» в нього казали, іранці заявляли, що в нього дальність 2000 кілометрів, але в дійсності перевірена дальність десь 1200 кілометрів. Але якщо ми візьмемо з будь-якої точки, дальності цього дрону не вистачає лише у випадку, коли запускають його з Криму. Всі інші випадки, значить, особливо з Білорусі. І ще білоруський канал, значить, Гаюн доповідав, що іранських інструкторів бачили вже в Білорусі. Так що східний напрямок і північний напрямок для Львівської області є загрозливим. Наш президент сказав, що договір підписано 2400 ударних безпілотників типу «Шахед». Чи то 131-й включаються, чи… Ну, я думаю, що це разом обидва ці «Шахеди». Чи здатний Іран продукувати таку кількість? Якщо він зробив запаси радіоелектроніки, то здатний. Якщо йому перекриють джерела постачання радіоелектронних комплектуючих, то не здатний. Чому? Власне, цей сам літальний апарат дуже примітивний. Він робиться з паперу, просякнутого фенольними або епоксидними смолами. Форма в нього теж досить примітивна. Його можна продукувати, якщо не в шкільних майстернях, то щось подібне.
значить, там не потрібні величезні заводи. От. Крім того, його виробництво, воно розосереджене. Значить, там окремо виробляють радіоелектроніку, окремо корпуси і поставляють саме так. Значить, на якусь, до якоїсь майстерні привозять комплектуючі, і вже там його збирають повністю. Ну, так зручніше для транспортування. Бо він такий, ну, не досить... Американські, наприклад, вони роблять в тубусах чи в якихось таких пускових контейнерах. А цей має великий розмах крила, от більше має 3,5 метри розмах крила. Довжина в нього, відповідно, приблизно така сама. От. Транспортувати його незручно, тому їх транспортують окремо планери, тобто це сам літальний апарат, і окремо, значить, бойову частину і радіоелектроніку. І от найвразливіше місце в них для виробництва – це постачання радіоелектронних вузлів і комплектуючих, і деталей. Розумієте, навіть якщо ми справляємося з більшістю цих шахедів, цих ударних дронів, да, це все одно виснажує нашу протиповітряну оборону. Бо ці шахеди, їх вартість низька. Взагалі, це новий підклас зброї. Розумієте, іранці в тиші, поки їх там, значить, за ними не слідкували, поки різні укладали з ними домовленості про невиробництво ядерної зброї, вони тишком-нишком зробили таку зброю, яка з якої будь-який терорист може обстріляти будь-яке місто на світі. Бо ці іранські шахеди, вони мають величезну дальність, і вони не потребують запуску з крейсера чи есмінця, тобто з військового корабля. Будь-яке цивільне судно можна підплисти на 500 кілометрів до будь-якого міста із нейтральних вод, далеко від узбережжя, запустити ці шахеди. І якщо їх не очікувати, то протиповітряно вони можуть запустити їх і 20, і 30, і 40. Бо саме в цьому тактика, розумієте, коли вони їх запускають, вони комбіновано запускають шахеди і крилаті ракети. Просто щоб відволікти протиповітряну оборону. От. І, на жаль, ці шахеди вартістю від 20 там, до, за різними оцінками, від 20 до 50 тисяч доларів вартість шахеда. Да? А ми на них витрачаємо ракети. Якщо це ракети повітря-повітря з винищувачів, то вони коштують наші, українські, десь 200 тисяч доларів одна, п'ятеро, а то й, ну, залежно від оцінок, п'ятеро десь тередороже. Всі інші ракети, вони ще дорожчі. Але зараз ми вже отримали від союзників багато засобів, які можна більш дешевшим шляхом знищувати ці шахеди. По-перше, артилерійські комплекси з радарним наведенням, тим паче самохідні, такі як «Гепард», вони на фронті, вони... У них мала дальність, вони, їх тактико-технічні можливості невисокі, але це саме те, що потрібно для оборони від шахедів якихось важливих стратегічних центрів, електростанцій, там, якихось, значить, мостів чи чогось іншого, ну, таких важливих об'єктів. Бо вони мають радіолокаційне наведення і мають спеціальні режими стрільби. Значить, коли ціль збивається не прямим попаданням, а шляхом постановки такого хмарки з уламків, в яку влітає об'єкт ворожий, крилата ракета або безпілотний літальний апарат, а звідти вилітає решето. Самі розумієте, тих уламків сотні. 2-3 десятки влучать, і вони повбивають там на цій ракеті всі системи наведення. От, хоча б зіб'ють її з траєкторії. От. Ці засоби, крім того, нам поставили такі гарні антишахедні засоби, значить, можна їх використовувати з великим ефектом. Це англійські ракетні комплекси «Старстрік» малої дальності. Бо є такі самі комплекси, значить, шведи нам обіцяють, робот, комплекс «Робот-770». Чому вони вигідні? Шахеди, на шахеди не наводяться ракети з тепловим наведенням. Це основний тип ракет з переносних зенітно-ракетних комплексів, які з плеча запускаються. Так от, проти шахедів вони не діють.
бо вони наводяться на тепло. А шахет має поршневий двигун, і він недостатній потік тепла для того, щоб навелась на нього ракета з переносного зенітно-ракетного комплексу. А от старстріки і роботи, вони мають лазерне наведення. Тобто оператор має величезні прицільні, оптичні і оптоелектронні прицільну систему. Вони відслідковують політ цього шахеда або навіть крилатої ракети. Це однозначно обидва об'єкти доступні для знищення цими дешевими, відносно дешевими засобами. От. І він наводить, і ця ракета по лазерному промені, як трамвай по рейках, їде до цієї цілі і знищує її, значить, на підльоті до важливого об'єкту або десь на шляху. Ну, тому що своє вони вистріляли. Вони ж теж мають щось залишати. Ну, добре, вони зараз, ну, не добре, але от зараз вони воюють з нами. Да? Але над ними нависає і Америка, і натівські країни. Якщо вони щось утнуть ще й в Прибалтиці, да? От, то їм доведеться вже відповідати по повній, і треба якось боронитися. Вони не можуть використати всі свої ракети. А міністр оборони ще 12 жовтня сказав, що іскандерів, балістичних ракет іскандерів, у них залишилося там десь 124 штуки. Ну от. Крім, після того теж були запуски, тобто зараз в них біля сотні цих ракет, значить, плюс-мінус там 10 в районі сотні залишилося. Кінжалів – це той самий «Іскандер», але який запускається з літака «Міг-31», з винищувача запускається в повітрі. В них і перед війною було не більше 50, а випуск їх був дуже обмежений. От, бо це дуже дорогі ракети і взагалі потребують складну радіоелектроніку, яку, значить, постачати, діставати з західніх джерел, а російська електроніка – це, знаєте, як кажуть, то, що зовсім не годиться. Да? От. Так що вони стараються базуватися, в них всі прицільні системи, наприклад, на танках і в значній мірі на гелікоптерах, базуються на європейських, американських комплектуючих елементах. Те саме з ракетами. От, якщо взяти крилаті ракети, там в них ситуація трішечки краща, в них залишки приблизно половина від того, що було. Але ця половина, вона теж включає НЗ, недоторканий запас ракет. Да? Тобто вони, якщо відстріляли півсотні там кілька днів тому, коли хотіли знищити нашу енергетичну систему, то зараз вони вже, якщо не на межі, то до неї дуже близько наближаються. От. І тим паче ці ракети крилаті, що вони запускають, Х-555 і Х-101, це взагалі страшенно дорогі ракети, які дальність польоту в них там сягає 1000 кілометрів, 2000 кілометрів, якщо в тих калібрів вона там менше 1000 кілометрів, кілька сотень кілометрів, да? То ці ракети – це найдосконаліші вироби російського оборонпрому. От, в них вони вже в залишках, вони наближаються. Тому вони змушені були шукати більш дешеві засоби, і тут десь взявся оцей Іран клятий. Якби не ця сволота іранці, значить, вони би не отримали такої ефективної і дешевної зброї, як шахети. А ще вони пропонують ракети, два типи балістичних ракет, да? З якими нам взагалі, ну, вкрай важко буде. Ми зможемо, якщо шахеди ми зараз знищили, от останній наліт був, великий наліт, да? З 55 запущених ми знищили 45. Це понад 80%. 4 з 5 знищені. Тобто вже вартість ураження цілі в них сягає 100 тисяч доларів. 5 разів по 20. Да? Щоб втрапити в ціль, вони мають запустити. От. А от якщо будуть ракети, то ми вже будемо збивати як максимум одну з 10. Всі сподівання на те, що Ірану перекриють всі можливості, перекриють кисень на всіх їхніх напрямках діставати радіоелектронні комплектуючі. І виробничі потужності Ірану не настільки великі, щоб вони могли масово випускати ці ракети. Крім того, все це буде відслідковуватися. Ви ж бачите, що іранські літаки, які доставляли шахеди в Крим, одразу попали під санкції.
Тому зараз чергові партії зброї вже будуть доставляти морем по Каспію. Ну, там є там буквально там кілька, не більше 200 кілометрів між портами Ірану і Каспійськими, і там Астраханю, чи якимсь, ну, до Астрахані трохи далі, але між найближчим портом, значить, там невелика відстань, або можуть прямо до Астрахані доставляти ці ракети. І це вже загрозливо, бо це дуже далеко від будь-яких засобів, тільки з супутників можна буде проводити спостереження за поставками цієї зброї. І, начебто була згода про поставку нам зенітно-ракетних комплексів великої дальності. САМПТ-Е називається вони. Ці комплекси здатні діяти по балістичним ракетам. На невисоку дальність вони можуть їх визначати лише, ловити лише на дальності 35 кілометрів, але все одно це вже можливість. Ми маємо наші комплекси С-300, які теж приблизно мають такі ж можливості. І ми вже зможемо якусь кількість цих ракет перехопити і знищити. От такі відомості, щоб люди на це перше. І друге, балістичними ракетами по жилих кварталах не стріляють. Це, значить, це дуже дорогі засоби ураження, які використовують по дуже важливих об'єктах.